Напередодні росіяни вкотре обстріляли центр Одеси. Наші сили ППО збили 10 дронів, однак є і влучання. Четверо людей постраждали. 61-річний чоловік з опіковим шоком у реанімації. У силах оборони Півдня кажуть, ситуація в регіоні лишається напруженою. Ворог гатить по цивільній інфраструктурі, використовуючи особливий ландшафт – узбережжя. Більше розкаже Олександра Ченкова. Вибиті вікна, двері, зруйнований дах. Такі наслідки російського обстрілу Одеси в ніч проти 25 січня. Олексій в момент удару був вдома. Дивом його не зачепило. А от будинок суттєво постраждав. Був серйозний взрив, посипалась штукатурка, повилітали окна. Де у нас під'їзд, там, де лестниця, там чисте небо над головою, тобто там нету криші. Там лежать кирпичі, собственно, ракушникові, ну, з яких цей дом. Росіяни вдарили по центру Одеси безпілотниками. Гатять по одних і тих самих місцях. Остання атака була рівно тиждень тому. На цей раз пошкоджені кілька житлових будинків. Постраждали четверо людей. Жінку діставали з-під завалів. 61-річний чоловік із численними опіками в реанімації. Опіки дихальних шляхів, отруєння продуктами глини. Був госпіталізований в зв'язку з важким станом в блок інтенсивної терапії опікового профілю. Де знаходиться на даний час, отримує все необхідне в повному з лікуванням. Загалом над Одещиною наші сили ППО збили 10 шахедів. Утім, було влучання у складські приміщення меблевої фабрики. Масштабну пожежу доволі швидко ліквідували рятувальники. У силах оборони Півдня кажуть, росіяни продовжують тактику терору мирного населення та намагаються заплутати систему ППО, використовуючи ландшафт Причорномор'я. Дрони випускали з тимчасово окупованого Криму та східного узбережжя Азовського моря. Намагалися вони використовувати максимально особливості нашого ландшафту приморського регіону. І заходили на удар за акваторію Чорного моря низько над водою для того, щоб ускладнити систему протиповітряної оборони виявлення, в тому числі і роботу мобільних вогневих груп. Безпекова ситуація у регіоні лишається напруженою, кажуть у силах оборони. У Чорному морі на чергуванні перебувають ворожі ракетоносії. І щомиті можуть запустити 8 ракет типу «Калібр». Тому людей просять бути обачними та реагувати на сигнали повітряної тривоги. Олександра Ченкова, Євген Рипенько. Факти. АСТІВІ. Єдині новини.